Вибір лаунчер для Minecraft – це стратегічне рішення, яке виходить далеко за межі простого запуска гри. Це ключовий інструмент, що безпосередньо впливає на безпеку вашої системи, продуктивність ігрового процесу та доступ до величезного світу модифікацій. І сьогодні ринок пропонує надзвичайно різноманітні варіантів. Від популярних, але суперечних як T-Launcher, до гігантів екосистеми, таких як Modrits та CurseForge. І незалежних проєктів з відкритим кодом, серед яких Prism Launcher, KD Launcher, HMCL, XMCL та Flu Launcher. Це велика кількість опцій, може спантеличити навіть досвідчених гравців. І тому, як завжди, ми почнемо з наймалого. T-Launcher. Популярний, але небезпечний. Почнемо з найбільш суперечливого – це T-Launcher. Так, про нього є купа відео і багато хто каже, що він безпечний, але давайте подумаємо логічно. Аналогія, наприклад, там з вором. Уявіть, що до вас додому приходить людина, яка каже: "Я чесна, я нічого не візьму". Ви їй вірите, бо вона мило посміхається, і також вона, зручна. А я, проаналізувавши факти, кажу вам, ця людина краде. Ви відповідаєте: "Ні, не може бути, навіть деякі говорять, що він нічого не краде, я навіть з нею тут живу 8 років і все нормально". І повертаєтесь. А вона, поки ви не бачите, виносить ваші речі. Саме так працює T-Launcher. Справжній злодій. Ніколи не каже, що краде ваші дані. Він робить це тихо, в фоновому режимі. Його недоліки – це серйозні проблеми з безпекою та конфіденційністю. Застарілий дизайн з 2012 року, мінімум налаштувань, а точніше за деякі треба ще й платити. І неможливість кастомізувати інтерфейс. Якщо треба подробиці про T-Launcher, є в мене на каналі відео про нього. Я пропоную вам його подивитися, щоб не було питань. І мій висновок такий: небезпечний та застарілий лаунчер. Я його не рекомендую. Modrits та CurseForge. Близнюки з нюансами. Ці два лаунчери дуже схожі, але є важливі відмінності. У CurseForge підтримка не тільки Майнкрафта, а й інших ігор. Величезна бібліотека модів та модпаків, чудова оптимізація та сучасний дизайн, і зрозумілий інтерфейс. Тим часом Modrits створений виключно для Майнкрафту. Швидкий та легкий, теж має рекламу як у CurseForge, приємний мінімалістичний дизайн. Проблема – вони несумісні між собою. Моди з Modrits не завантажте через CurseForge і навпаки. Якщо робити висновки, обидва чудові варіанти для ліцензіонної гри. Вибирайте залежно від того, яку екосистему модів ви використовуєте. Я, наприклад, частково використовую і Modrits, і CurseForge, але мені більш подобається CurseForge. Хто як, але CurseForge, дійсно, він вже дуже давно тут є, і в нього є купа гарних модів, тому Modrits, вибач, ти мені не дуже сподобався. Пробач. Ой. Я і забув. Prism Launcher – надійний стандарт. Prism Launcher – це популярний лаунчер з відкритим вихідним кодом, який є нащадком відомого проєкту Multi-MC. Він завоював довіру спільноти завдяки своїм надійним та функціональністю. Серед його сильних сторін – це зручне керування окремими екземплярами, пряма інтеграція для завантаження модів та модпаків, легкість, мінімальне споживання ресурсів, завдяки C++. Хоча, знову ж таки, могли вже давно переписати на Rust, наприклад, щоб ще було швидше і щоб ще більш стабільне воно було. І якщо, знову ж таки, брати висновки, а також невеликий обзор від мене там Prism Launcher, де в мене купа питань було до нього, але вони так і не вирішили. Да. Якщо відео в описі. Так, якщо є докази. Якщо брати, знову ж таки, висновки, непоганий варіант для досвідчених користувачів, але інтерфейс міг би бути кращим. А також, якщо деякі будуть говорити, що він підтримує піратство, насправді я не підтримую. Нам треба дивитись, знову ж таки, без костелів. Без костелів вік гівно повне. На мою думку, це моя думка, знову ж таки. GD Launcher. Вимоговий до ресурсів. Так, щоб ви хто щоб не говорив, він дійсно я бере. Вибачте. Слухайте, от просто, щоб ви уявляли. 1 ГБ оперативної пам'яті мені якось не дуже, коли він у мене забирав. Так, звісно, я на віртуалки це перевіряв, але все одно. Я відбере. Знову вибачте.
Його основні проблеми це вимагає обов'язкову ліцензію Microsoft, тому що ти навіть не зможеш нічого завантажити. Прям нічого. Також це високе споживання ресурсів. І якщо знову ж таки брати заставки ПК, не встановлюйте, будь ласка, це погана ідея. Ну, крім якщо ви хочете щось пожарити. Також на заставки комп'ютерах може не запуститись взагалі. Це я перевіряв, якщо на дуже-дуже старенькому ноуті. Дуже старому. Ну, ладно, не дуже старому, але Windows 10 підтримується. І навіть 11. І все одно, він капець як лагав, зависав, і я нічого не розумів, чому так. І також є обмеження можливості налаштування. Якщо робити по цьому висновки, то все зрозуміло, чому його не просувають активно. Так, він відкритий, але його не просувають. Дуже мало відео, зірок, і я дивився, є купа відео, але купа коментарів. І лаунчер ніхто особливо не хвалить. Тому для слабких і навіть для потужних комп'ютерів він не підходить. Це якщо висновок. АТ лаунчер застрягли в 2014 році. Ну, в плані АТ лаунчер має потенціал, але реалізацію підкачала. Його основні недоліки – це інтерфейс, який виглядає у 2014 році. Навіть я не розумію. Ну так, справа кнопочка, але можна трішки красивіше зробити, трішки дизайну підправити. Ну добре. Але новини по центру замість списку світів або екземплярів. Ні. Нам треба окрему кнопочку зробити. Окремо. Або замість новин щось більш зрозуміле. Або щось те, що гравцю цікаве. Або треба. Ні, треба новини. Дійсно, я мені ці новини. Також вимагає реєстрація окремого аккаунту, незручний в використанні. Бо якщо я дійсно довго ним користувався, і мені, було зовсім незручно насправді. Іноді хотілося просто взяти, видавити і встановити просто офіційний. Навіть з офіційним краще буде мені. Якщо, ви потребуєте там серйозного редизайну та виправлення помилок, то поки ми будемо його тоді обходити стороною. Але якщо вам похуй на дизайн, все одно на його помилки, то можете грати на АТ-лаунчері. Це ваш буде вибір. Phaser Launcher. Так, до речі, деякі лаунчери, які я говорю тут, я брав з Тіктоку і свого шортсу. Якщо що, все це я брав з коментарів, все. Phaser Launcher – це красива обгортка, але з рекламою. Сайт виглядає дуже потужно, але сам лаунчер розчаровує. Перші проблеми – це дизайн скопійований з CurseForge. Майже один в один, але основна частина дизайну – це більш CurseForge. Також це купа реклами всередині. Так, хто що б не говорив, але як багато реклами там було. Щоб ви розуміли, зараз на скріншоті ви бачите малу кількість реклами. Це мала, але було більше. Тільки авторизація через Microsoft. Так, треба ліцензія, бо піратство вони не підтримують, на жаль. І також немає оптимізації. Ось це, що написано на сайті, це піздьош. Треба все одно потужний комп'ютер. На слабкому не запуститься. Тобто він запуститься, але у вас буде максимум, це я говорю, лише 30 FPS. Це максимум, все. Більше він навряд чи буде витягувати. В мене там все одно було 20 навпаки. В мене було і 20, 15, але 30-ку, там один раз тільки. І то я просто афекашив. І також не знайшов функції розгортання серверів. Так, знову ж таки, все це написано, але цього немає. Молодці, гарно. Якщо брати висновки, краще встановити Essentials Mode. Буде той самий функціонал з кращою оптимізацією. Це я говорю. Все. Бо, Essentials дійсно має більш можливості, аніж цей лаунчер. Просто встановлюйте мод і все, не мучайте себе. HMCL. Простота та функціональність. Це мій особистий фаворит. І ось чому. Перше, це активна розробка без штучного інтелекту. Так, щоб ви розуміли, навіть розробник Gwave, до цього був інший, Коротше, ось він, перший розробник, але потім перейшов другий розробник, і Gwave постійно часто надає трансляції повністю. І там можна прям дивитися, як він розробляє нові фішечки, нові функції, як він приймає коменти, як він їх аналізує. І знаєте, це навпаки навіть приємно, що ми бачимо, як він розробляє лаунчер, як він все це робить. І, треба ж аккаунт Білі-Білі, якщо хочете його підтримати лайком або підпискою. В мене є. В мене є китайський аккаунт, але я цього не говорив.
Також він простий та зрозумілий. Немає встановлювача, до речі. От відмічу, немає встановлювача. Тобто, деякі потребують встановлювачі. Ти там встановлюєш, чекаєш, поки він завантажиться, потім налаштовуєш. А ваш Амцель, він для початку зжатий, дуже сильно зжатий. І коли запускаєш, все, лаунчер запустився, все, нічого не треба, нічого. Ти все, це все і є. І, до речі, він мало ще й важить. Це подвійний плюс. Повністю відкритий код. І легкий та швидкий. Його особисті не потребує тривалого встановлення, все працює з коробки, і підтримка модів, текстурів, шейдерів і навіть карт. Так, якщо буде ще один лаунчер, до речі, CurseForge, якщо підтримує карти. Це так, я забув це сказати, але я це головне сказав. Якщо брати висновок, це ідеальний баланс між простотою та функціональністю. У мене вже є окреме відео про нього, і я рекомендую теж подивитися, щоб ви поставили свою точку, щоб ви дійсно побачили, в чому його особливість. І ще в цьому відео, хоча і немає, але в вашому целі з'явилась нова фішечка грати по мережі. Безкоштовно. Так, якщо ви не дивитеся канал Клейво. Але знову ж таки, через HMCL ви можете грати по мережі, і це чудово. Так, ідемо далі. XMCL. Потужний конкурент HMCL. Так, в плані X Minecraft Core Launcher, а там Hello Minecraft Launcher. Просто букви змінили і назву все. Здається, а чому різниця? Відмінності від HMCL це більш сучасний дизайн, розширені налаштування, можливості грати теж через локальну мережу, там трішки HMCL використовує іншу систему, але XMCL використовує P2P, тим часом як HMCL використовує трішки іншу теж. І більшість відкритості, ніж навіть у Prism Launcher. Так, але нюанси з мережею грою. Без ліцензії потребує ретранслятора. Якщо ретранслятор недоступний, не пощастить, все, не пограйте. До речі, в вашому целі там теж, якщо не помиляюсь, навіть ретранслятору немає. І якщо брати висновки, відмінний вибір для тих, хто хоче більш контролю та налаштувань. І також в ньому скоро з'явиться ще більш налаштувань і більш дизайну, і більш можливостей. Це як я говорю, як один із розробників. Я не розробник XMCL, я лише просто підтримую. Також як HMCL, я теж там є. Fluent Launcher. Офіційний лаунчер Microsoft Store. Так, це вже другий лаунчер офіційний. Знову ж таки, який потрапив до Microsoft Store. І в чому його переваги? По-перше, він безкоштовний, має приємний дизайн, офіційна підтримка Microsoft і піратських систем. І, до речі, він швидко набирає свою аудиторію. І якщо брати висновки, це чудовий варіант для тих, хто любить екосистему Microsoft та сучасний дизайн. І якщо треба більше інформації, на моєму каналі є відео і про нього. Тому краще подивитися, щоб зробити свої висновки. А тепер до підсумків. Якщо підсумувати, то кожен лаунчер має свої особливості, але найкращі варіанти це HMCL для простоти та надійності, XMCL для розширень налаштувань, Modrins або CurseForge для роботи з модами, якщо є ліцензія, до речі. Fluent Launcher для любителів Microsoft системи. Але уникайте такий лаунчер, як T-Launcher, яка має проблеми з безпекою, GD-Launcher вимогою до ресурсів і AT-Launcher застарілий інтерфейс. Оберете лаунчер під свої потреби, і нехай ваша гра в Minecraft буде комфортною. А так, на цьому все. Дякую за перегляд і до нових зустріч та до нових пригод. Бай-бай!